Ой, у Галі Под окном кучерава вишня, гей-гей, кучерава вишня. Прийшов Іванко, щоб Галя вийшла, гей-гей, щоб Галя вийшла. А Галя не вийшла, вийшла її мати, гей-гей. Її мати, ой, коли ж ти добрий зять, то ходи до хати, гей-гей, то ходи до хати, то ходи до хати, сядай вечерати, гей-гей, сядай вечерати, ой, спасібо за вечеру, я вечерав вдома, гей-гей. Я вечера вдома, я приїхав от відачі, є Галя вдома, гей, гей, чи є Галя вдома, ой, є Галя вдома, та немає часу, гей, гей, та немає часу, муку сіє, воду гріє, запарває квашу, гей, гей. Запарває квашу, її кваша не вдалася, гречаник і ячник, гей, гей, гречаник і ячник, ходи, Іванко, покоштуй, які вони смачні, гей, гей, які вони смачні.